У день погашення марки Головне управління розвідки Міністерства оборони України прийшов краєзнавець Дмитро Казанцев. Чоловік розповідає, колекціонує марки з дитинства. З початку повномасштабної війни збирає всі випуски. Якщо час маю, то приходжу, да. Сьогодні маю час, то прийшов, да. Перший корабль, то спочатку війни волонтерствували, то не мали часу, а зараз то, трошки самотніше, то стараюся не пропускати. У річницю звільнення острова Зміїний від російських окупантів вводять в обіг марки Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Тираж марок 1 075 000. Автор цього випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. На марках зображені бійці Головного управління розвідки України. Їм присвятили цей випуск. Як відбувається спецпогашення, розповідає директор Хмельницької філії акціонерного товариства «Укрпошта» Микола Громов. Процедура відбувається наступним чином. Запрошуються гості відповідно до тематики. Проставляється штемпель першого дня, який має захопити марку і бути відбиток на першому конверті і ось тут. А потім підписами ми засвідчуємо факт здійснення цієї процедури. Я розпочинаю процедуру спеціального погашення марки, яка призначена, ви бачите цей знак, ви бачите цей символ, це Головне управління розвитку Міністерства оборони. Після погашення марку вважають введену в обіг, каже Микола Громов. Вийшла тиражем 1 мільйон 75 тисяч, це 215 ось таких блоків. Марка має номінал F, це відповідає 23 гривні, плюс 7 гривень на благодійність. Ми сподіваємося, що ця благодійність буде конвертована, і вона буде конвертована в засоби помсти. На заході заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок розповів про хмельничанина, військовослужбовця Головного управління розвідки Міністерства оборони України, який загинув у повномасштабній війні. Виконував дуже важливі завдання у лютому 2022 року, завдання із захисту міста Києва. Завдання, звичайно, що його група виконала, але, на жаль, підполковник Буцехівський загинув. Є почесним громадянином міста Хмельницького. Микола Громов говорить, зображення бійців для марки надало Головне управління розвідки України. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.